Цей світ зійшов з розуму про мирні плани Трампа. Знову ж таки, Трамп, бо зараз це все теми номер один. Чорні жінки голосують проти чорної жінки Камали Гарріс. Мексиканці голосують за Трампа, який ненавидить мігрантів. Демократи проводять кандидатом Гарріс в обхід демократичних праймеріз. Республіканець Трамп пропагує ліві економічні ідеї. Буржуа голосують за демократів з їхньою лівацькою програмою. Українці в Америці підтримують Трампа, через якого Україна втратила Авдіївку, стабільну лінію оборони і десятки тисяч життів українців. Корейці воюють з Україною в Курській області. Порівняно з цим, ідея плоскої землі видається цілком логічною. Дуже дивно, насправді, спостерігати бідкання навколо Трампа як у виконанні людей, які у 2019 році президентом обрали гравця причинним місцем по піаніно. Ще прикріше усвідомлювати, що за демократичними виборами на іншому континенті затамовано спостерігали мешканці узурпованої автократами країни, надовго позбавленої виборів і базових демократичних інститутів. От і лишається тепер споглядати за світовими виборами як кастровані спостерігачі, а не як учасники світової демократії. І з-під тиха заздрити, що десь далеко, за сімома морями і дев'ятьма суходолами пересічний виборець, з якогось там Айдахо чи Алабами, може обрати вектор розвитку для половини світу, а дехто, позбавлений усіх прав і свобод у своїй власній країні, уже навіть і власним життям розпоряджатися не може. Коли народ сам собі у 2019 році сказав «до, ре, мі, до, ре, до», то тепер лишається педантично прикрити кришку рояля і чекати настройщика. І не тому, що Трамп, а тому, що українці обрали Зеленського, який став світовим брендом популізму. А той побудував класичну модель мафії. І ця мафія бере до себе не того, хто заслуговує, а того, хто прислуговує. У такій моделі жодна суспільна проблема не має шансів бути вирішеною, бо сама система і є найбільшою проблемою. Вести сліпих у світле майбутнє можна у будь-якому керунку. Циркачі-трюкачі роблять це бездоганно. Для сліпих будь-який рух уже є дорогою, навіть якщо це рух по колу. Покладаючись на бездумність громадян-інфантилів, система ніколи не програє, бо невимогливий плебс навчений мовчати. Він не в стані сказати щось корисніше за мовчанку. Про велич перемоги навряд чи має моральне право мріяти країна, яка перетворена в резервацію популізму. Тут суперуспішно продають повітря. Продають його тренованим споживачам дешевих лозунгів і безвідповідальних меседжів і роздутих очікувань. І в результаті марити нездійсненним, що повітрям дихати. Маємо граклі, які до війни розводили війська, а після того розводили руками. А тепер ще й показують пальцем за океан. Кажуть, американці наголосували. А що, українцям можна, а їм ні? Ті, що 5 плюс років, тому обрали популіста та коміка Зеленського. Зараз пафосно нагадують, надувають щоки та критикують тих, хто обрав популіста коміка Трампа. Дивіться. Україна 2019. Ми голосуємо по приколу, хоч поржемо. США 2024. Ок. Ми теж вирішили так спробувати. Україна 2024. Ви що, зовсім здоровий глузд втратили? А хто нас захистить від Путіна? Адепти Зеленського вже шостий рік чекають на кінець епохи бідності і брехні. Тому українським адептам Трампа почекати 4 роки на припинення війни за 24 години – це раз плюнути. Цей світ дійсно зійшов з розуму. Тепер про мирні плани Трампа. Зараз як гриби після дощу з'являються зливи інформації про різноманітні мирні плани.
Що насправді про них відомо на сьогодні? В штабі Трампа існує дві концепції. Причому обидві вони озвучені доволі ще давно. Перша – це войовничий план Помпео, і друга – квазі-фінський сценарій аналітичного центру America First Political Institute – IFPI, який став присадком для колишніх працівників адміністрації Трампа. Це дві прямо протилежні концепції. І повторюся, вони обидві озвучені людьми з оточення Трампа. Те, що Трамп не взяв Помпео в нову команду, ще нічого не означає. План є однією з опцій його підходів до України. Авторство не має жодного значення. Перш ніж аналізувати ці підходи, ми маємо знати. Трамп сповідує переговорну концепцію стратегічної невизначеності. І вона передбачає максимально широкий спектр переговорних опцій на кожному етапі переговорів. Багато хто вважає це божевіллям. Авантюрності йому справді не займати. Але саме ця широта спектру варіантів рішень максимально довго тримає візаві в напрузі. Що потрібно Путіну від переговорів? Принципових є три позиції. НАТО, лінія фронту і часткове зняття санкцій. Або ж повне. Всі інші є опціональними. Хоча, звичайно, він буде висувати масу інших вимог. Але головне не це. Він хоче зробити Україну останнім пунктом переговорів. Наперед поставивши Іран, КНДР, КНР, уран з Нігеру і тому подібне. Нашій дипломатії треба докласти максимум зусиль для того, щоб повернути нас в топ переговорів. І це один із надважливих викликів для нас. План Помпео – це план накачувати Україну зброєю, якщо Путін буде виставляти все нові і нові вимоги. Саме тому, між іншим, російський МЗС цього тижня виділив цю тему як окрему червону лінію. План AFPI має наступні пункти. Україна не має шансів вступити в НАТО. Путін має отримати гарантії часткового зняття санкцій. Створюється демілітаризована зона. Не уточнюється, де саме і яка саме. Додаткові податки на продаж російських енергоносіїв мають оплатити реконструкцію України. Україна будує довготермінову систему архітектури безпеки, не уточнено яку, яка дозволить надовго зберегти мир. Зараз це перетворилося в міфічні патрулювання американо-британськими військами 100 тисяч кілометрової буферної зони. Ми можемо припустити наступний базовий сценарій. Трамп спочатку буде йти у руслі плану AFPI, поставивши певні ультимативні речі перед Україною. Цього тижня представник його команди доволі некрасиво назвав одну з цих ліній кордони 91-го року. Паралельно відповідні червоні лінії будуть озвучені Путіну, причому його попередять, що інакше включається план Помпео. Вся ця історія дуже неприємна для нас, але виторговувати краш умови можливо лише за умови консолідації еліт, різних політичних поглядів і народу. На жаль, поки для нас виглядає фантастичною історія Дуди та Туска, які в питаннях спілкування зі Сполученими Штатами домовилися про спільні дії, попри явні внутрішньополітичні втрати для обох. Ось такі справи історії, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також був би дуже радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Повірте, ми не телеканал, нас ніхто не спонсорує. Як бачите, у нас немає шикарної студії з купою лампочок, підсвітки та дорогущої апаратури. Ми майже цілодобово і 24/7 відслідковуємо всі новини та події, збираємо їх вкупу, аналізуємо та в доступному вигляді вже вам подаємо. Тому якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соцмережах. Я дякую всім за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо у вас є бажання і можливість, ми будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. І на завершення. Традиційно. Слава Україні! Слава Силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країни.